Про консалтинговий бізнес і його ведення в умовах карантину говорили в обласній торгово-промисловій палаті. Для 45 учасників майстер-клас давали столичні фахівці. Наша організація, вона всеціло сприяє розвитку консалтингу в регіоні. І, зокрема, ми дуже хочемо, щоб у Кропивницькому цей бізнес розвивався. Дуже багато моментів змінилося після коронавірусу. І дуже багато нових інструментів, які консультанти можуть використовувати для свого розвитку. Захід поділили на два блоки. У першому, з-поміж іншого, розповіли про лайфхаки для учасників консалтингового бізнесу, аби ті краще могли прорекламувати свої послуги. Основним їхнім споживачем є малий і середній бізнес. Коли консультант інвестує в цей час, він буде мати дуже гарні результати. На сьогоднішній день, як практикуючий консультант, я можу сказати, що дійсно попит на ці послуги є, вони затребувані, але просто дійсно треба зробити таку роботу, ну, щодо того, щоб клієнт зрозумів цінність цієї послуги. На сьогоднішній день я вважаю, що дуже важливо от саме в цей час, в період пандемії, в період тої кризи, в яку ми сьогодні вступили, дуже важливо сторонній погляд. І я розумію, що консультанти, бізнес-тренери, ведучі стратегічних сесій – це саме ті люди, які можуть реально допомогти бізнесу по-іншому поглянути на ті виклики, які стоять зараз перед бізнесом, на ті можливості, які відкриваються. На конференції були присутні представники консалтингового бізнесу різних галузей. Олександр Гавриленко прийшов, аби почути нові ідеї та методи роботи в консалтингу. По-перше, це зустріч із колегами, зустріч із професіоналами, які, власне кажучи, є гуру в області консалтингу. Цікаво почути нові ідеї, нові віяння, тому що в такий час, коли зараз поширюється криза, пандемія, дуже важливо побачити, як люди працюють, які методи використовують і як це працює. У другому блоці ділилися досвідом надання консалтингових послуг на міжнародних ринках, а також тим, як допомогти консультанту в кризових ситуаціях і про важливість такого напрямку роботи. Ми сьогодні поговоримо про покоління, про ті, по яким законам ми починаємо, про те, по яким законам ми починаємо жити. Ми будемо говорити про діалог, про те, як змінюється діалог, наскільки емпатія тепер зараз буде мати дуже велику роль. Якщо консультант не встигає змінитися сам, то він перестає бути корисним клієнтом. Обов'язково розуміти не просто тренди, а весь час навчатись, давати можливість вчитися своїм клієнтам. Центр інформаційної підтримки бізнесу області влаштовує форуми, конференції, майстер-класи для різних галузей бізнесу вже 4 роки поспіль. Щоб допомогти бізнесменам-початківцям розвивати свою діяльність, такі заходи планують проводити і надалі. Вже 19 серпня у стінах торгово-промислової палати у Кропивницькому проходитиме щорічна конференція для бджолярів. Учасники конференції кажуть, нові знання у подальшому допоможуть розвити свій бізнес і не допускати помилок. Взагалі я в майбутньому планую розвивати свій медіабізнес, і для мене є корисним якраз побачити ситуацію з розвитком різного спектру бізнесів, і в тому числі з точки зору консультантів, які цим займаються. І, власне, поки я задоволений тими знаннями, які тут отримую, і більшою мірою, можна сказати, я освіжив знання, але це також дуже корисно. Ми плануємо залучити понад 100 представників бджільництва регіону, і наразі є дуже активне залучення цих учасників. Ми дуже раді, що ця галузь процвітає і що Кіровоградський регіон є таким епіцентром бджільництва України. Семінар організував Центр інформаційної підтримки бізнесу при регіональній торгово-промисловій палаті, заснований за підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку в рамках ініціативи Europe for Business.